Друзі, всім привіт! Якщо хтось не бачив мого вчорашнього відео, то у ньому йшла мова про оцей фаленопсис, про Ірен Дубкін. І ми з вами разом роздивлялися оце його листячко, на якому були такі пухирі. Це відео, яке з мене, знаєте, виходить ззаду наперед. Ну, але так сталося. Я ж таки все ж таки відрізала отой кусминчик у цього листячка з отими пухирями. Так, знаєте, дуже акуратно вскрила голкою, щоб подивитися, чи не нематоми живуть у цьому листячку. Все, що я там знайшла, буде у подальшому. А зараз хочу просто сказати вам, що зріз я обробила такою паличкою з ваточкою зеленкою. Просто отак зріз оцей змазала, бо знаєте, ну на всяк випадок. А вдруг то якесь грибкове може утворення було, тому щоб нічого туди не розпространялося по цьому листу, я змазала отак зеленкою. І все. Ну, а далі дивіться. Кому цікаво, що то було у моєї Ірен Дубкін, то, як бачите, усю я розколупала і нічого я тут не знайшла. Аніякої живності. Знаєте, як усе розколупала, оце красненьке, ви не дивіться, це пігментація листа. Але я тут все обдивилася, з усіх сторін обдивилася. Немає тут аніяких насікомих. Знаєте, воно чимсь нагадує, от як у нас на тілі жировик. От вийшла, от, знаєте, така якась, як сок вийшов. І все. От бачите? А нічого тут немає. Тому думаю, що можна було і залишити оті пухирі. Ну, знаєте, зато тепер буду спокійно спати. Немає ніякої зарази моєї Ірен. Бачите, придушую. Просто сок. Може, то знаєте, може, то було щось таке, знаєте, як ото вид, як ото при негарному поливі бувають такі м'ятини. Оце потягнула за оце. Думала, може, це чийсь хвостик. Та ні, це просто листова така нитка, знаєте, її отак тягнеш, ой, божечки, її так отак, бачите, і ось з цієї сторони ще. А ось оцей пухирьок, який я колупала, бачите, от я його отак знизу приподняла, з нього просто водичка видавилась і все. Ну, може, утюг і правда. Отакий своєрідний утюг. Ну, будемо зато тепер знати, що утюги бувають і отакі. Ну, а тут, як бачите, я вже все обдивилась. Нічого і нікого. Отакої. Ну, і добре. Бачите, він трохи полежав, підсихає і все.
Ну, тепер точно буду спати спокійно. Нічого з моїм фаленопсисом, ну, з цим точно не сталося. І ще хочу, знаєте, забула вам сказати, але треба зауважити, що коли ви зрізаєте, аби що, зрізаєте на листячку, обов'язково зрізайте живу пластину з запасом. Не зрізайте, зараз Не покажу. треба Зрізати, ну, отак по контуру, отак прям по контуру. Треба захоплювати іще живу тканину, тому що, знаєте, якщо це грибкове якесь захворювання, то або ще там якась зараза, то воно має таку властивість пускати коріння. Ну, тут іще жива пластина, так? Але корінці вже пішли ось сюди. І ви отут зрізали, а корінці отут прижилися, і листячко портиться і далі. Тому обов'язково захоплюйте, ну, сантиметр, 2 сантиметри живої тканини. Не треба шкодувати, там жаліти, що ой, та я отут, тільки отут одріжу. Ні, ні в якому випадку. Треба захоплювати і живу рослину отуди подалі. Ну, знаєте, як від лиха подалі. От вона, мабуть, на цьому вже в мене точно все. Якесь в мене сьогодні таке відео, знаєте, ну, до гори дригом. Ну, головне те, що я хотіла до вас донести, я донесла. На цьому в мене все. Бажаю вам миру, здоров'я, щастя, здоров'я вам, здоров'я вашим рослинам, здоров'я вашим родинам і миру в нашій країні. Все буде Україна. Слава нашим захисникам. Смерть нашим ворогам. Пока, до нових зустрічей. Якщо вам сподобалось, ви ж не забудьте поставити вподобайку. Вам це нічого не варто, а мені приємно.